Доброго дня! Сьогодні ми з вами переходимо до останньої теми в розділі. Це формули перетворення добутку тронометричних функцій у суму. Минулого разу нам з вами були отримані такі проміжні формули. Косінус х плюс y плюс косінус х мінус у нас дорівнював 2 косінус х косінус y. Косінус х плюс у мінус косинус x-y дорівнював мінус у 2 sinus x. Sinus y. І sinus x плюси плюси x-y дорівнює 2 синус x косинус y. Подивимось на ці формули з іншого боку, тобто справа. Ви бачите, в нас тут стоїть добуток косинусів, тут добуток синусів, а тут синус на косинус. А зліва в нас якраз і отримуються суми. Тобто звідси легко, і зразу ми проотримуємо формулу cosinus y. Це одна друга сума косинусів э, різниці і суми аргументів. Синус на синус – це одна друга косинус x-y мінус косинус x y. І синус x косинус y, це одна друга синус х-плюс синус Х Ну, Давайте тепер їх трошки позастосовуємо. Спростити косинус 14 градусів помножити на косинус 16 градусів. Ну, зрозуміло, що нам знадобиться формула добутку косинусів. Замість х у нас стоїть 14 градусів, замість y стоїть 16 градусів. Тому записуємо, що це дорівнює 1, друга. Косинус різниця це буде 14 мінус 16. Косинус суми це буде 4, косинус 14 плюс 16. Отримуємо косинус мінус 2 градусів плюс косинус 30 градусів. Що робити з косинусом мінус 2 градусів? Правильно, косинус парна функція, і все, що ми можемо зробити, це просто написати, що це косинус 2 градусів. Якщо у вас немає таблички, вас не потребують знайти хоча б приблизне значення. А от косинус 30 градусів це табличний косинус, і його значення корінь з 3 на 2. І отримаємо відповідь. Наступний приклад. Тут у нас в прикладі добуток синусів. Ну, щоб потренуватися з синусами. Те ж саме, тільки замість x стоїть 75 градусів, замість y стоїть 15 градусів. Розписуємо, як одна друга є тут косинус різниці, тобто 75-15 градусів, і мінус косинус суми 75 градусів плюс 15 градусів. Швиденько рахуємо, що це 60 і 90 градусів. Пригадуємо, що дорівнює косинус 60, одна друга. Косинус 90 у нас дорівнює 0. І після. Всіх дій ми отримаємо відповідь 1 четверта. Обчислити синус квадрат 10 градусів плюс косинус 50 градусів косинус 70 градусів. Взагалі не зрозуміло, що робити. Ну. Хоча ми знаємо, що синус квадрат деякого кута це 1 мінус косинус подвоєного кута навпіл. Формула пониження степеня. А косинус х на косинус y ми сьогодні з вами вже застосовували і застосуємо в другий раз. Отже, замість синус квадрат ми отримаємо 1 мінус косинус. Там було 10 градусів, тут кут буде 20 градусів. Ну і ділимо на 2. Тут косинус 50-70 градусів, і 50 плюс 70 градусів. Також ділиться на двійку. Тоді записуємо під спільну риску дробу. І що в нас виходить? Косинус 50-70 градусів. Це косинус мінус 20 градусів, тобто косинус 20 градусів, тут косинус 120 градусів. Бачимо, мінус косинус 20 градусів, плюс косинус 20 градусів скорочуємо. Одиничку залишаємо незмінною, згадуємо, чому дорівнює косинус 120 градусів, або якщо не пам'ятаємо, то знаємо, що це косинус 90 градусів плюс 30 градусів, тобто за формулами зведення мінус синус 30 градусів, тобто 1 мінус 1 друга. І ділимо на 2, отримуємо 1 четверту. Розв'яжемо таке рівняння 2 синус х x 2х дорівнює синус 3x. Звертаємо увагу, що сума цих двох аргументів дає нам 3х, а отже доречно використати формулу добутку, бо в ній зустрічається сума і різниця. І використовуємо 2 на 1 другу. Ну, дасть нам потім 1 синус піврізниці, це мінус x не піврізниці, взагалі синус просто різниці, синус x мінус 2x, синус суми, і дорівнює синус 3x. Отримуємо синус мінус x плюс синус 3x, переносимо вліво синус 3x. Як ми бачимо, він у нас зараз скоротиться, і в нас залишиться розібратися з синусом мінус х. Ну, за рахунок непарності функції, ми пишемо, що це мінус синус х. Ну, Це в даному випадку не дуже важливо, бо тут дорівнює 0, і цей мінус зразу пропадає, Отримуємо просто синус x дорівнює 0. А отже, x дорівнює пі n, де n пробігає всі цілі числа. Обчислити сума трьох от таких косинусів. У них однаковий знаменник, а чисельник π, 3π і 5π. У нас є синус помножити на косинус. Побачимо, як ми тут застосовуємо. Схожий прийом на той, який ми застосовували при добутку косинусу, якщо ви пам'ятаєте. Ми там теж домножали на 2 синус найменшого аргументу. Ну і тут домножимо. Правда, ми тепер йдемо не на формулу подвійного, а на формулу синус на косинус. Ми отримаємо синус різниці пі на 7 мінус пі на 7 буде синус 0. Потім йде плюс синус суми. Пі на 7 плюс пі на 7 це 2 пі на 7. Тут синус різниці, це буде π на 7 мінус 3 пі на 7, тобто мінус 2 пі на 7. Тобто для синуса ми виносимо мінус і отримаємо мінус синус 2 пі на 7. Синус суми, це буде синус 5 пі на 7. Тут буде у нас що? Пі плюс 3пі, це буде 4пі. Це не впливає на відповідь, тому що воно у нас зараз скорочиться, але ми виправимо для чистоти експерименту. Так от, тут у нас буде синус різниці. Це буде π на 7 мінус 5 пі на 7. Тобто мінус 4 пі на 7, мінус винесли. І синус 6 пі на 7 це синус суми. Тепер ми з вами можемо скоротити. Бачите, де да, у нас? Корочуються вони попарно, і що в нас залишається синус 0, це 0, і залишається синус 6 π на 7, і синус π на 7. Тут написано одна друга. Чому? Бо ми з вами ще не згадали формули зведення. 6 π на 7 π на 7, якщо подивитися, це π. А отже, їх синуси рівні. Ми знаємо, що синус мінус альфа це синус альфа. Тобто їх можна скоротити, і залишиться одна друга. На цьому у нас завершується розділ тригонометричні функцій. Зустрінемося згодом.